Добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. Пустіть позадукати, бо змерзла. Та нема такі поті розгулятися, тісно в хаті. Та пустіть же, змерзла. Та йдіть уже, йдіть, тільки добре співай. Я казав периста, маю років 300. Всім у літнім краю бажаю врожаю. Зі святом всіх вітаю. Ой, люди, ти щось захворіла наша кізонька. Що ж робити? Така добра тварина була. І розумна, і до харчів не вибагу. Що ж робити? Доктора треба, доктора. Ну, спробую. Пожила наша кізонька. Прийшов на вийти пісня. Рано-раненько хлопці сміли. Хати до хати засівати. І перший день нового року, 14 січня.